Комфортна домівка – це в першу чергу домівка тепла. І кожен господар знає, головне – обладнати помешкання якісною сучасною системою обігріву, щоб була екологічною, економічною і гармонійно виглядала в інтер'єрі життєвого простору. Компанія STN виготовляє системи нагрівання виключно за сучасними технологіями. Однією з численних переваг компанії є наявність власного виробництва. Тому перед тим, як потрапити до покупця, продукція проходить ретельний контроль на всіх етапах виготовлення. Мы занимаемся разработкой и производством электрических панелей отопления и теплых полов, начиная с 2004 года. Основным преимуществом наших панелей является нагревательный элемент изоморфного сплава, что позволяет достичь коэффициента полезного действия более 98%. Найпопулярніша продукція компанії STN – нагрівальні панелі. Вони досить універсальні та зручні в використанні. Їх можна монтувати на стіну або окремо, використовуючи ніжки або колічатка. Панели имеют мощность 300, 500 и 700 Вт. Могут быть использованы в любых жилых, нежилых помещениях. Нагревательный элемент закрытого типа, не имеет вредного электромагнитного излучения. Зручні вони й тим, що нагріваються досить швидко, до потрібної температури поверхні за 15 хвилин. Обогрев происходит двумя способами – инфракрасным, лучистым и конвекционным теплом. А цьогоріч компанія STN порадувала новинками – плінтусними електричними нагрівачами. Ця невелика за розмірами панель ідеально підійде для помешкань з вітражними вікнами у коридорах і тамбурах. Благодаря інноваційному, запатентованому нашій компанії нагрівательному елементу ізоморфного сплава, панелі чрезвичайно економічні. При этом очень простые в установке и эксплуатации, не требуют инженерных навыков при монтаже. Плінтусні нагрівальні панелі досить непомітні. Їх можна придбати у білому та чорному кольорі. Незважаючи на свій невеликий розмір, така панель досить потужна і може обігріти за невеликий проміжок часу приміщення заданого метражу. Обирати сприятливу температуру нагрівання можна завдяки терморегулятору, а строк гарантії на кожний нагрівач – 3 роки. Компанія STN впевнена у високій якості своєї продукції, встигла міцно зайняти гідну нішу на ринку і завоювати лояльність клієнтів. До того ж, це та компанія, яка не зупиняється на досягнутому, а постійно розвивається. Тож ласкаво просимо до компанії STN. Тепла вам!